Ми – Україна. Держава з важкою історією у боротьбі за власну ідентичність. І щоб забезпечити собі майбутнє, повинні зрозуміти, куди ми рухаємось. Декому щастить їхати по новенькій та доглянутій колії. Хтось має відновити шляхи розвитку. Серед нас є потужні локомотиви, які ведуть вперед. Це лідери суспільної думки, інфлюенсери поза часом. Вони дають змогу почути правду. Та й не без таких – меркантилістів та популістів, які тягнуть назад. Наші шляхи були довгими та часом заплутаними, але апріорі ми готові рухатися далі. "32% молоді в Україні вважають себе активними учасниками життя в своїх громадах. Найчастіше це проявляється в створенні публічних просторів, окрім того, участі в культурному та спортивному житті своєї громади. Крім цього, нам варто не забувати, що саме молодь, а також студентство є активним рушієм суспільно-політичних змін в країні. Про це буде сьогодні йти мова у новому випуску програми «Апріорі» на телеканалі «Правда тут Львів». Отож, тема нашої програми – молодіжна політика Львова та Львівщини. І сьогодні про це ми будемо міркувати разом з нашими експертами. Станіслав Воздінський, новообраний студентський мер Львова, а також Тетяна Бей, депутатка Львівської обласної ради. І вона сьогодні нас очолює комісію з питань молоді та спорту Львівської обласної ради. Добрий день. Отож, колеги, тема дуже надзвичайно цікава та в контексті передусім найактивнішої, напевно, частини нашого суспільства, це саме молодь, та багато хто визначає її особливі досягнення і в державотворчих процесах під час цієї незалежності, і в інших історичних наших змінах. Пані Тетяно, якби ми сьогодні відзначили, чим характеризується українська молодь, та от які б характерні для неї риси, та які б нас, напевно, вирізняли без інших, от якби ми так виділили, та нам можливо там надмірний там патріотизм, та чи відданість своїй батьківщині. Ну от як би ви сьогодні схарактеризували українську молодь? Ну, ви слушно сказали, що це таке надмірна любов до батьківщини все-таки. Ну, на мою думку, що молодь все-таки змінилася. Та молодь, яка є зараз, вона дуже патріотична, дуже, можу сказати, така шалена любов до своєї батьківщини, але це якщо влада не заважає. Тобто, ну, направду, якщо молодь зараз настільки активно хоче займатися якимось громадським життям, чи публічним, чи створювати якісь ініціативні групи і так далі, але тут найважливіше те, що влада має почути і дати зелене світло для того, щоб молодь розвивалася. А якщо ми дамо зелене світло, то ми побачимо, що наша молодь в принципі, буде залишатися на теренах України і буде, мабуть, не знаю, працювати, створювати якісь нові свої плани, амбіції. Ну, в першу чергу, це важливо, що молодь не буде виїжджати за кордон, а буде залишатись тут. Та ви влучно... Зараз таку молодь ми маємо. Ви влучно якраз зауважили, що влада має не заважати, та, а сприяти цьому процесу. З логічних причин в тому і формується якраз молодіжна політика та від рівня там, держави до рівня територіальної громади. На вашу думку, сьогодні молодіжна політика, та, вона дійсно існує, це не просто, так скажімо, написано на папері та декларативно, тому що так потрібно, наприклад, там, європейським партнерам або ж просто це задекларувати. Чи в реаліях ну, тої ж самої Львівщини ми можемо побачити, що ну, дійсно молодіжна політика існує, це реальний механізм, за яким молодь може користуватися? Ну, скажу так, що цього року в нас в області і, мабуть, взагалом в Україні молодіжна політика таки, ну, не знаю, такого набрала такого великого масштабу, такого обороту великого. Тому що попередню каденцію, я пригадую, ну, чесно кажучи, не було чути дуже багато, чим займається молодіжна політика, чим вона живе, чим живе молодь. Тобто молодь – це одне, вони займаються там, ну, навчаються в університетах, свої студентські там парламент, учнівський парламент і все. Тобто тут політика по одну сторону, молодь по другу. А цього року, ну, як на мене, таки воно зрушилося з місця і так активно почало займатися. Тому що цього року нарешті змінили, внесли зміни до закону про молодіжну політику, як ви знаєте. І, відповідно, молодь активно теж почала долучатися. І десь і влада відкрила повністю свої двері до молоді. Тому
Цього року активно почали по всій Україні, не тільки у Львові, створюватися молодіжні ради, молодіжні ініціативні групи, молодіжні центри відкриватися, якщо так брати, по області наші. В нас в області є приблизно, можу сказати, 15 молодіжних рад в територіальних громадах. І також є ініціативні групи, які десь, можливо, до кінця року вже буде приблизно 20 молодіжних рад. Але, знаєте, в першу чергу хочу сказати, що це не ми їх створили. Це не влада зробила, це не обласна рада, це не адміністрація. Ну, звичайно, з підтримки управління молоді та спорту. Ну, насправді, там працюють дуже активні, професійні і дуже класні люди працюють. Молоді люди, в першу чергу. А це є їхня ініціатива. Створення цих молодіжних рад в територіальних громадах – це є ініціатива цієї молоді, яка живе на території громади. Не завжди може бути так, що вона там живе і постійно. Є такі студенти, які навчаються у Львові, але все одно вертаються на свою батьківщину, свою територіальну громаду. І вони активні, вони хочуть, вони знають, що таке молодіжна рада, і вони хочуть її очолювати, створювати, і десь в подальшому, напевно, себе бачать в політиці чи в державній службі. Тому, насправді, цього року великий такий прорив в молодіжній політиці. Мене це дуже тішить, і я надіюся, що ми будемо в такому темпі рухатися і надалі. Пані Тетяно, вже пройшов рік після місцевих виборів, та, і ви якраз очолюєте профільну комісію обласної ради, та яка займається питаннями молоді і спорту, передусім от з тих самих завдань, які ви собі ставили та, за рік цієї роботи, та, чи були, на вашу думку, вони досягнуті якою мірою? Насправді всі не були досягнуті. Але я думаю, що ми в процесі, тобто це не останній рік, ми будемо кожного року їх вдосконалювати. Хочу сказати, що на початку року ми собі поставили якісь певні цілі, певні наші плани, які ми мали реалізувати, і десь ми поступово рухаємося в цьому напрямку. Перше, що було, те, що ми реалізували, це така наша гордість спільно з управлінням молоді та спорту області, з молодіжним центром нашим обласним. Ми створили, відкрили, це така наша була спільна ініціатива, мобільний молодіжний центр. Це воно так звучить дуже голосно, але це насправді є такий невеликий бус, який така машинка білого кольору, яка брендована, наповнена різними матеріалами, але в першу чергу людьми. Тобто люди, які займаються цим молодіжним центром, вони живуть ним. А для чого ми його створили? І це для того, щоб наша молодь, яка проживає в територіальних громадах, мала можливість десь мати такий контакт, знаєте, напевно, з нашим обласним молодіжним центром, з управлінням. Це є свого роду такі, знаєте, такий автобус, який переносить інформацію, знаєте, з області в віддалені куточки. Тобто, якщо є молодіжна рада в будь-якій територіальній громаді, або навіть молодіжна ініціативна група, яка створилася, і у них є бажання працювати, але вони не знають як. Вони не знають, як навчити молодіжного працівника, як, наприклад, по програмі «Державотворець», чи створити молодіжну раду, тобто які потрібні документи, як це все робиться. Вони просто заходять на сайт молодіжного центру нашого обласного, і там є платформа, вони її заповнюють і обирають ті пункти, ті навчання, тренінги чи будь-які інші пункти для того, щоб наш молодіжний центр обласний знав, з чим їхати в цю громаду. Тобто вони готуються приблизно тиждень, якщо потрібно додаткових спікерів, вони шукають, і вони їдуть в цю територіальну громаду на цілий день. Вони працюють там з молоддю по цій програмі, що саме їх цікавить. І вони вже потім комунікують з молодіжним центром. Ви розумієте, тут молодь в громаді відчуває, що все-таки область їх чує. А наша робота як депутатів, як комісії молоді та спорту – створити всі умови для того, щоб їм було комфортно, і вони мали можливість донести інформацію в віддалені куточки нашої області. Для того ми створили такий мобільний молодіжний центр, який, до речі, цього року, ви знаєте, отримав нагороду, відзнаку, як це, найкращий
найкраща молодіжна практика в Україні. Та й це була наша така. Я думаю, це велике досягнення, і дійсно воно залучає і дає всі можливості для молоді та з різних куточків нашої Львівщини себе реалізувати. Це дуже приємно, що Львівщина все-таки була перша в цьому. Бо я думаю, що така практика буде зараз, можливо, з наступного року вже в інших областях. Я думаю, що вони візьмуть наш приклад і теж будуть таким займатися. На рахунок, чи все ми досягли, ми, звичайно, в планах маємо ще відкрити новий молодіжний центр обласний. Це вже в процесі. І, знову ж таки, у нас є дуже багато планів. Спільно з управлінням молоді та спорту ми будемо старатись допомагати, підтримувати молодь, яка хоче створити молодіжну раду в територіальній громаді. Ми не підемо до молоді, не будемо їм розказувати, помагати. І, тобто, знаєте, от таким методом заставляти створювати, казати місцевій владі, давайте створюйте. Ні. Це коли є активна молодь, яка хоче, ми відкриті, вони просто з нами контактують, і ми їм всі умови для цього створюємо. Я думаю, це найкращий підхід, який може отримати молодь. Це найкраще, тому що я вже не раз говорила, на Східній Україні був такий приклад, де влада вирішила набудувати багато молодіжних центрів. Ну, тобто вони побудували, не знаю, скільки, декілька молодіжних центрів, дуже, дуже класних, там, напевно, оснащення було дуже хороше, але не було молоді. Ну, тобто цей молодіжний центр, він має, ну, не було життя в ньому, відповідно, будувати. І ми не хочемо йти таким прикладом, тому що це насправді неправильно. Краще створити молодіжну раду, допомогти створити, якщо їм буде потрібно молодіжний центр, ну, тоді ми почуємо і будемо над цим працювати. Ну, це найважливіше. Так, я думаю, молоді. Ми якраз повернемося, але зараз хочеться от Станіслава до студентства ще нашого та і до молодіжної політики міста. По-перше, вітаємо з обранням та на посаду студентського мера Львова. Хотілося б передусім почути загалом про структуру та студентської ради Львова. В чому її особливі, там, скажімо, цілі і досягнення, і пріоритети, якими вона має займатися, тому що передусім розуміємо, що Львів – це студентське місто, та там, окрім там Києва чи там Харкова, та Львів теж там на Західній Україні явно формує величезний осередок студентської молоді. Я думаю, що це не тільки Західної України, це вже з всіх куточків України. Та. І які сьогодні ставиться, і ти перед собою ставиш цілі, та й загалом ставляться цілі перед студентською радою Львова? Отже, почну з такого маленького коротесенького екскурсу. Студентська політика – це насамперед є комунікація. Дуже якісна комунікація, так само, оскільки і молодіжна політика, і студентська політика – це два таких, знаєте, інь-янь, оскільки 200 тисяч у нас студентів навчається у Львові, точніше, 200 тисяч молодих людей, а понад 100 тисяч у нас навчається студентство. Отже, студентська рада – це є комунікація. Це той самий місток від студентства, від університету, власне, до міської влади, а також і обласної, та, тому що всі ми молоді люди, і так само всі, можливо, з області, можливо, з самого міста або з інших куточків країни. Основні мої такі напрями, якими я дуже хочу зайнятися впродовж наступного року і вже займаюся активно, це, власне, налагодження комунікації з містом, з міською владою, тому що є дуже багато активних студентів, які приїжджають до нас, вступають в наші заклади вищої освіти, і вони насправді не знають про таку структуру, як студентська рада Львова. Ось. Тому моя така ціль – це зробити студентську раду Львова всюди впізнаваємо. Тобто, щоб студент, який приїжджає до Львова, вступає до лав студентства в один із закладів вищої освіти. І щоб він одразу розумів, що є така структура, як студентська рада Львова, яка захищає його права і надає можливості. Наступний, власне, такий мій напрям – це надання можливостей. Тому що багато студентів, які навчаються і в процесі навчання хочуть знайти собі роботу, а в підзаробіток, та, дуже довго думають і дуже довго шукають цю роботу. І, власне, я дуже хочу створити в найближчі терміни на базі студентської ради Львова такий рекрутинговий відділ, де би студент міг прийти, будь-який студент міг би прийти, простажуватися. Тобто ми би дали би їм можливість простажуватися в якійсь фірмі чи в якійсь структурі, можливо, міської ради, і працевлаштуватися в майбутньому, але після завершення фаху.
Оце дуже важливо, тому що в нас зараз студенти на першому-другому курсі, оскільки низькі стипендії і взагалі дистанційне навчання, а студенти просто на першому-другому курсі йдуть працювати. В результаті працюють вони не за фахом. Це дуже велика проблема. Та якщо ми додамося в цьому контексті до студентського питання та в сфері частини молодіжної політики міста, та як студентська рада Львова співпрацює чи планує співпрацювати з управлінням молодіжної політики міської ради, та які є точки взаємодотику, та і що може, скажімо так, сьогодні студентство інших там закладів вищої освіти, та передусім які базуються у Львові, та отримувати там комунікувати чи там, скажімо, навчатися саме за допомогою управління молодіжної політики Львівської міської ради? Добре. Отже, почнемо так спочатку самого. Студентська рада вже дуже довго працює з управлінням молодіжної політики, це понад 2 роки, тому що управління молодіжної політики створилося у 2020 році, якраз перед самим ковідом. Тоді разом із студентською радою управління молодіжної політики напрацювало ряд проєктів, які можна якісно організувати та провести для студентства. Так само було дуже багато ініціатив. Тобто День студента, це День вишиванки, це різні акції, суботники, там World Cleanup Day. Так само управління молодіжної політики до цього закликали, і студентська рада на це відгукувалась. Якщо дивитися зі сторони управління молодіжної політики, управління молодіжної політики нещодавно, буквально 2 місяці тому, анонсувало грантову підтримку проєктів студентських самоврядувань. Тому що дуже багато студентських самоврядувань в нашому місті, які або мають фінансову підтримку від університету, або не мають, або просто хочуть щось зробити, але заклад вищої освіти, дирекція, ректорат не розуміє, навіщо робити ті проєкти, подалася до нас в управління молодіжної політики. І ми розглядали їхні проекти. Я вам скажу, наша студентська молодь має дуже і дуже якісні проекти. Просто для того, щоб їм це реалізувати, потрібно інструмент, механізм. І, власне, цей механізм надає управління молодіжної Львівської міської ради. Управління молодіжної політики Львівської міської ради. Так, і напевно в цьому контексті хотілося б запитати, та бо ми знаємо, що студентський мер Львова стає позаштатним радником та Львівського міського голови. Як на цьому рівні ведеться комунікація? Чи дійсно, наприклад, є і за ці всі роки, можливо, тільки ви дотичні до студентського життя і станом на сьогодні бажання в керівництва Львівської міської ради саме чути, скажімо так, думку студентів, на неї зважати там і підтримувати їхні ініціативи? Знаєте, наш міський голова, він завжди, коли приходив на якісь заходи, де брали участь молодь або студентство, він завжди говорив таку ключову штуку, що молодь і студенти в нашому місті – це є драйв. Власне, щодо комунікації з міським головою, ця комунікація є. Вона завжди є якісна, і міський голова, він завжди відкритий до пропозицій від студентства. Власне, я як студентський мер, але поки що ще не радник міського голови, тому що дуже це все так швидко відбувається. Ми вже комунікували з заступниками, бо в нас є вже ряд напрацювань, в нас є наміри щось зробити, і для цього потрібно, власне, підтримку міської влади. І оця підтримка і комунікація, вона дуже добре налагоджена, насправді. Та я думаю про якраз процедурні моменти, які сьогодні є можливості в конкретних там програмах від і Львівської міської ради, і Львівської обласної державної адміністрації, та у співпраці з Львівською обласною радою ми продовжимо після невеликої перерви. А нашим глядачам я нагадую, що більше інформації вони можуть знайти на сайті телеканалу «Правда тут Ньюс», а також у наших соціальних мережах. Ми продовжуємо говорити про молодіжну політику нашої області, а також міста. Та і сьогодні нашими гостями-експертами є Станіслав Гвоздінський, новообраний студентський мер Львова, а також Тетяна Бей, депутатка Львівської обласної ради і очільниця профільної комісії з питань молоді та спорту. І в контексті цього хотілося б поговорити про такий важливий та механізм. Ми вже сьогодні це зачіпали. Це молодіжні ради, та які вже мають бути
створені при органах державної влади і мають активно функціонувати і допомагати. І хотілося б про цей досвід поговорити, наскільки вони функціонують в нашому регіоні, тому що насправді Львівщину часто визначають, що ми одні з таких передових областей, особливо в питаннях молоді і студентства, та неодноразово ми і започатковували і гарні ініціативи, які стосуються для всієї держави, і навіть брали одну з найактивніших участь в трьох революціях, які відбувалися в Україні. Передусім, питання на рівні міста Львова. Станіславе, як сьогодні з цим питанням стоїть? Та, наскільки ми знаємо, є ідея створення Львівської молодіжної ради, та як вона має виглядати, як має функціонувати, і яка, наприклад, сьогодні залученість, і коли ми, в принципі, можемо очікувати те, що вона буде сформована? Отже, станом на сьогодні була створена ініціативна група з статутом, з певними документами, які тепер мають пройти через міську раду, через сесію, для того, щоб попасти на сесію, і щоб цей початок створення молодіжної ради, так мовити, тавтологія, розпочався, потрібно було пройти через комісію молоді, спорту та зовнішніх зв'язків. А власне, на цьому етапі все пройшло успішно, комісію, ініціативна група пройшла, і зараз ми чекаємо сесію, де затвердять ідею створення молодіжної ради, Львівської міської ради. І я дуже надіюся, насправді, що вже з 1 січня 2022 року молодіжна рада розпочне свою якісну роботу. Хто взагалі може долучитися до молодіжної ради, так загалом, от взяти активну участь в цьому процесі, та тому що в нас все-таки місто дуже масштабне, молодіжних організацій величезна кількість, плюс є велика кількість закладів вищої освіти, які там мають свої студентські організації, часто мають свої навіть і молодіжні організації, та які активно функціонують. Як би вони могли долучитися до цього процесу, які в них є механізми, щоб брати активну участь? Отже, до складу молодіжної ради будуть входити заклади вищої освіти, тобто їхні представники, представники громадських організацій, молодіжних громадських організацій, а також всі охочі, які в той чи інший момент можуть принести якусь користь і запропонувати свої якісь такі, скажімо так, кейси, успішні кейси для того, щоб розпочати або, наприклад, додати і покращити роботу молодіжної ради. Ось. Наскільки я чув, наскільки мені відомо, до роботи молодіжної ради буде включено понад 80 представників. І це мова йде не тільки про заклади вищої освіти, не тільки про молодіжні громадські організації, а ми маємо всі розуміти, що молодь – це від 14 до 35. І думку також там, дорадчої шкільної ради також треба включати її, також з нею треба працювати і її треба долучати загалом до створення молодіжної ради. Тому поки що десь так. Та от на рівні вже обласної, там на нашій області вже така молодіжна рада існує. Та пані Тетяно, ви були активно долучені до цього процесу. От в контексті, як формувалася молодіжна рада, та які от, можливо, основні поради запитували при її створенні, і на вашу думку, які, скажімо так, проблемні моменти тоді виникали, тому що, можливо, от якраз для створення там міської молодіжної ради, ви б, можливо, так сформулювали декілька порад, які можливо, їм треба було б пропрацювати, та, щоб з ними не стикатися в цьому важкому процесі. Дякую за запитання. Воно насправді трошки болюче для мене, тому що у нас в адміністрації, при органах державної адміністрації створена молодіжна рада. Так, вона цього року створилася, хоча, на мою думку, молодіжна рада мала би бути не при адміністраціях, а при обласних радах. Я бачу більшу користь, більшу я не знаю, так, активність молодіжної ради з депутатами, ніж в адміністрації. Ну, тобто це така моя думка, і мені б хотілося, щоб у нас молодіжна рада була при Львівській обласній раді. Ну, це так би мало бути правильно. І наскільки я знаю, можливо, це ще тільки якась дискусія ведеться, якісь розмови на рахунок того, що молодіжні ради будуть тільки при обласних радах, а не при державних адміністраціях. І я цілком погоджуюся, тому що я десь розумію, як має працювати молодіжна рада. І якщо молодіжна рада є при обласній раді,
це набагато ефективніше. Ну, по-перше, в молодіжну раду обласну мають представляти представники молодіжних рад територіальних громад. Якщо по відношенню до кількості, то це має бути не менше, плюс-мінус, менше-більше, 60% представників молодіжних рад чи молодіжних ініціативних груп, чи будь-яких інших організацій молодіжних, але це мають бути представники територіальних громад. Ну, тому що ми є обласна рада, ми є представники нашої області, нашої територіальних громад. Відповідно, ми маємо мати членів молодіжних рад з територіальних громад. Також у нас мають бути представники також студентських молодіжних рад, можуть бути і представники молодіжних громадських організацій, які займаються активно молодіжною політикою і так далі. Ну, але більший акцент ми все-таки робимо на представників молодіжних рад територіальних громад. Ну, зараз у нас є створена молодіжна рада при державній адміністрації. Не можу сказати, що я її не так бачила. Ну, тобто, якщо б це, мабуть, створювала наша комісія, чи я б долучалась до неї, я б її по-іншому робила. Але це є наша державна адміністрація, ну, тобто, це їхнє бачення до молодіжної ради. А я можу сказати, що у нас теж планується, я не знаю, тобто, на якому, коли це відбудеться, але я надіюся, що ми теж створимо молодіжну раду при Львівській обласній раді. А тут я вам розкажу, як би вона мала працювати. Ну, тобто, я десь розумію її. Я, звичайно, не буду розказувати молодіжній раді, як вона має працювати, але я, звичайно, буду висловлювати свою думку, тому що я вже другу каденцію в обласній раді, і я десь, в принципі, розумію принцип роботи. Там депутатів, комісій, наших управлінь і департаментів і так далі. От. І хочеться, щоб молодіжна рада, яка буде створена при Львівській обласній раді, навіть якщо взяти молодіжну раду, яка при адміністрації, тобто, звичайно, що вони будуть займатися своїми додатковими, але мені хотілося, щоб вони були ближчими до, ну, можна так сказати, до обласної ради, до депутатів, до комісії, бо, в принципі, там приймаються всі рішення для нашої громади, для громади області. І мені б хотілося, щоб молодіжна рада, яка буде створена, чи та, яка є вже створена, більш тісніше працювала з комісіями депутатськими, щоб вони напрацювали якісь, можливо, свої комісії. Ну, відповідно, це так має бути. Це має бути голова молодіжної ради, заступники і, відповідно, можуть бути комітети, комісії, це як вони вже собі назвуть. Вони можуть, ну, на мою думку, що комітет чи комісія молодіжної політики однозначно має бути в молодіжній раді. Ну, тобто, це є логічно. І, відповідно, ще декілька комісій, це вже на їхній вибір. Але мені б хотілося, щоб ці комісії працювали з депутатськими комісіями. Ну, ви розумієте, який це буде колосальний досвід для молоді, коли я візьму просто свою комісію «Молодь та спорт», і коли молодіжна рада буде мати свій комітет молоді та спорту, і, можливо, ще культури, ну, тобто там може бути ще більше, і вони будуть долучені до моєї комісії, до комісії молоді та спорту, відповідно. А вони можуть, знаєте, от в першу чергу, це ж є дорадчий орган, і, відповідно, вони можуть вносити свої пропозиції, ті, які вони прийняли. Десь, можливо, поправити програму «Молодь Львівщини». Ну, тому що, я скажу, вона не досконала. Ну, на мою думку, я вже рік попрацювала з нею, і я дуже багато бачу, чого треба змінити. Але це моя думка. Але мені би хотілося, щоб був комітет молодіжної політики при молодіжній раді області, який би прийшов і сказав, наше бачення, що ми хочемо, наприклад, внести правки, корективи в програму «Молодь Львівщини», тому що нам це не потрібно, а це ми хочемо і розказати, чому вони це хочуть. Ну, тобто, якимось таким чином. І, звичайно, що комісія має право надати, ну, вислухати представника, наприклад, комітету молодіжної політики,
і прийняти рішення. Тобто, якщо це доцільне, це правильно, ну, то це, звичайно, не нам судити, але ми можемо послухати представника і можемо взагалі послухати, зробити спільну комісію. Комісія молоді та спорту і, наприклад, комітет молодіжної політики при молодіжній раді. Це, ну, як на мене, це дуже, дуже класна ідея. Ну, для молоді це дуже було корисно. Вони б зрозуміли, як працює наша комісія, десь вони нам би підказували, в якому напрямку і куди нам рухатися, що ми не так робимо. Ну, вони ж можуть це все прийти і розказати, що от в вашій програмі «Молодь Львівщини» оце класно, а оце, ну, це трошечки можна поміняти. Ми, або в нас є ідея створити там, наприклад, якийсь, не знаю, такий колосальний великий захід, який буде відбуватися раз в рік спільно там з міністерством і так далі. Ну, тобто прислухатися. І так має йти по кожній комісії. Я розумію, що не буде стільки комітетів в молодіжній політиці, скільки є комісій в обласній раді. Тому що це недоречно, але десь основні такі напрямки, основні комітети, це має створити молодіжна комісія. Ну, я можу сказати те саме для вас. Це для вашого, ну, ви теж в процесі створення молодіжної ради при Львівській молодіжній, при Львівській міській раді, так. От, то я думаю, що це теж доречно почути і десь, напевно, взяти собі на замітку, що можна десь отак працювати з депутатським корпусом. Ну, ви розумієте, коли молодь має доступ до створення якихось ініціатив, програм і так далі, і їх депутати чують, влада чує їх, і це, ну, насправді, це є класна робота молодіжної, все-таки молодіжної ради при будь-яких державних органах. Ну, і це, певно, правильна молодіжна політика. Правильна, да? Молодіжна політика, тому що я за правильну молодіжну політику, і, як на мене, не має бути ніякої політики в молодіжній раді, тому що досвід знаю, де, на жаль, превеликий жаль, мені би хотілося, щоб в молодіжній раді не було представників політичних партій. Ну, тобто, це, я розумію, що це теж є молодь, але, ну, давайте будемо, ми завжди кажемо, що молодіжна політика має бути поза політикою. Ну, на жаль, це не так просто, скажу, не так легко, з досвіду свого, можу сказати, але тоді вона буде правильною. Тоді вона буде дуже правильною, тому що я завжди кажу, що нам, політикам, не треба пхатися до молоді. Молодь – це є окреме. Ну, ми маємо тільки допомагати їм створювати. Я розумію, що десь, можливо, не контролювати, а підказувати, можливо, що це неправильно або це правильно. Але все-таки ми ж хочемо, щоб наша молодь залишалася в Україні, щоб працювала тут. Але ми розуміємо, що ми не можемо її контролювати, ну, тому що це неправильно. Нам треба дати їм можливість розвиватись, самодосконалюватись. І, тобто, ви знаєте, дуже багато є молоді, яка хоче працювати в політиці, яка хоче працювати в органах державного самоврядування. І я знаю таких, тому що я спілкуюся з молодіжними радами інших і областей, і також нашої області, інших територіальних громад. І вони кажуть, ви знаєте, я дуже хочу працювати там в управлінні ну, будь-якому міжнародних відносин чи ще чогось такого. Вона є, ця молодь, але вона не знає, як туди потрапити. Але це є такий, знаєте, це є такий трамплін, це є такий місточок. Тут молодь, тут влада, і це такий перехід. А нам просто треба його зміцнити і не заважати молоді. Ну, і я думаю, що таким десь чином ми збережемо нашу молодь, яка не буде виїжджати, яка буде розуміти, що влада її тут підтримує. І та, і вони мають гарні перспективи. Вони мають гарні перспективи, тому я кажу, що для молодіжної, молодіжна рада, це насправді, це найкраще, що могло бути зараз в нашій державі для молоді.
поміняти, можливо, там змінити закон про молодіжну політику і дати молоді розвиватись. Це молодіжна рада, яка має гарно функціонувати, скажімо так, в питаннях молоді, але без політики. Ну, інколи без політики неможливо, але головне, щоб не було, знаєте, так одної там політичної сили, та яка активно контролює ці процеси. А на жаль, найчастіше ми можемо найчастіше, на жаль, так і є. І тому мені хочеться, щоб цього не було. І чесно, в мене от ви мене питали попереднє питання, чи вдалося досягнути всіх цілей. От найважливіша, найбільша ціль була моя – це створення молодіжної ради при Львівській обласній раді. Але ви знаєте, я стикнулася з політикою. Ну, от. Ну, на жаль. Буквально декілька місяців тому ми робили таку виїзну нараду з представниками, з керівництвом молодіжних рад територіальних громад. Ми просто виїхали в Карпати, щоб познайомитись, поспілкуватись. Десь, щоб вони між собою поспілкувались, наша молодь, і запитати в них, чи вони, що вони хочуть. Ну, тобто, чи вони хочуть займатися просто на місцях, чи вони десь бачать себе молодіжній раді при обласній раді Львівській, чи будь-яких інших молодіжних радах. Тому що ми знаємо, що молодіжні ради будуть не тільки в області, а вони будуть, молодіжна рада при президенту, здається, має бути. І, ну, тобто там є, це, знаєте, це така свого роду піраміда. Молодіжна рада при територіальній громаді. Але це правильно, це при територіальній громаді, при Львівській обласній раді, тоді, напевно, при Міністерстві молоді та спорту, десь в управлінні чи в їхній молодіжної політики, і при президенту молодіжна рада. Ну, і це тоді воно буде така структура дуже потужна працювати. Тому десь отак. Це така моя мрія, але я надіюсь, що цього року, на жаль, поки що не вийшло. Але ми працюємо над цим, ми дуже працюємо, і насправді молодь чекає, дуже чекає, коли ми вже створимо цю молодіжну раду при Львівській обласній раді. І я надіюсь, ми їх не розчаруємо, таки дамо можливість, бо я насправді дуже хочу долучити молодь до все-таки розвитку нашої молодіжної політики області. От, Станіслава, повертаючись до міста, чи є в місті вплив політики, скажімо так, і на студентську, можливо, раду, та, і на створення сьогодні молодіжної ради? Чи присутній цей політичний фактор? Чи відчуває сьогодні його молодь, що, можливо, там десь є такі ці підводні камені? Це таке моє перше таке коротке там питання, бо завжди це хоч так чи інакше, але десь воно відчутно, та, що поза плечима хтось стоїть та вже тобі розказує, як десь то має бути і виглядати. І друге моє питання стосувалося б про сьогодні статус Львова і націленість його, в принципі, в сторону молоді. Ми знаємо, що Львів був молодіжною столицею України, та я думаю, що це, окрім того, що там воно передається в інші міста, все одно цей статус нам залишиться надовго, та і цього року була достатньо, я думаю, успішна спроба та отримати такий статус на рівні Європи. Та. І от хотілося, можливо, таким поділитися досвідом, бо, знаєш, ти був і залучений до цього процесу, та так чи інакше, які сьогодні є от ті успішні кейси молодіжної політики, та які ми можемо дійсно ретранслювати навіть на рівень там Європейського Союзу. Добре, давайте почнемо спершу щодо політики, студентська рада і взагалі, можливо, майбутнє молодіжна рада. Знаєте, вибори пройшли, і оцього тиску на студентську раду з боку політичних різних сил його нема. Ну і коли навіть є якесь певне загострення на політичній арені, а студентська рада, оскільки я вже до цього моменту, до того, як мене вибрали студентським міським головою, я був віцемером студентським, і як такого впливу політичних сил не було. Та ви дуже правильні речі сказали, що молодіжна політика, вона має бути поза політикою. Тому, наприклад, студентська рада, вона є поза політикою, вона не має жодного якогось політичного забарвлення, але вона бере участь в цьому і свою позицію надає і показує цілому місту. Так само з молоддю, молодіжною радою в майбутньому. Вона має бути поза політикою, вона має бути без забарвлення, але вона має відігравати одну із ключових ролей
Тому що, власне, за рахунок студентів, які приїжджають до Львова, збільшується кількість учасників місцевих виборів, ще чогось. Та, тобто це потенційні голоси. Ось. І вони мають бути поза політикою, але вся молодь має показувати свою позицію, свою думку, і влада має до цієї думки дослухатися. Щодо питання з молодіжною столицею України, в 18-му році Львів став молодіжною столицею України, і це був дуже такий, знаєте, ключовий момент, тому що саме з 18-го року у нас у Львові почався проводитись такий молодіжний захід під назвою «Молодвіж», який кожного року збирає велику аудиторію молодих людей зі всієї України, не тільки зі Львова. І це дуже круто. Це насправді дуже круто. Також через те, що Львів став молодіжною столицею України, в нас почалися створювати молодіжні центри. І різні такі, знаєте, комунальні установи, які спрямовані на роботу з молоді. Спрямовані на роботу з молоді і для молоді. І це дуже круто. Нещодавно мої колеги були і представляли Львів як молодіжну столицю Європи. І знаєте, це дуже довгий період насправді підготовки заявки до цього всього. І, власне, під першу одну із заявок вони почали подавати ще в 18-му році. Тобто, який довгий період часу пройшов з подачі першої заявки перших думок до 2021 року, коли ми говоримо про молодіжну столицю Європи на 2024 рік. З того, що знаю, було 4 міста представлено, і Львів не взяв жодного міста, тому що там був тільки один переможець. Але сама заявка, сама презентація, саме відео, воно було дуже якісне. І я дивився просто пряму трансляцію, слідкував за цим дуже так пильно. І я не бачив конкурентів Львова насправді. Насправді, настільки була побудована стратегія, настільки було побудовано те, що ми хочемо зробити після того, як ми станемо молодіжною столицею. І це вже десь станом на сьогодні вже частково реалізовано, що я думав, Львів – це 100% переможець. Але, знаєте, головне не перемога, а участь. Я думаю, що колеги з «Молодвіжцентру» це, знаєте, це такий стимул, щоб в наступному році ще раз податися, врахувати всі плюси-мінуси і зробити ще кращу презентацію і ще краще підготуватись. І це супер. Ще така маленька ремарочка. Молодіжна столиця Європи 2024. І, власне, ця заявка, яку подавав Львів, там дуже багато місця приділялося якісному волонтерству, молодіжному волонтерству. Тому що нам потрібно створювати цю культуру волонтерів, тому що зараз в період карантину кількість заходів зменшилась, кількість людей зменшилась, і щоб збільшити охоплення, потрібно якісно це все проволонтерити. Це одна із таких складових. Ось. Тому це все, що я знаю, все, чим можу поділитися з вами. Думаю, ключове завдання теж формувати цю волонтерську культуру, бо з 2014 року цей волонтерський рух дійсно відродився в Україні, зайняв чільне місце навіть в політичному процесі, бо якщо взяти будь-яке соціологічне опитування, чи довіряють в Україні волонтерам, то це дуже високий відсоток, навіть не до порівняння там до влади чи якихось там інших суспільно-політичних інститутів. Я думаю, що ми з вами комплексно сьогодні, наскільки це можливо, поговорили про молодіжну політику та все-таки визначили провідну роль і студентства, і молоді, та в і політичних процесах, та і процесах самостійного творення власного простору, та яке їм необхідно, і можливо це нас і буде приближувати до побудови тої держави європейського рівня, та яку ми декларуємо, скажімо так, на рівні всіх документів та всіх органів нашої влади. Ну і певно, нам основне, що треба побажати, можливо, ми там через рік зберемося, будемо говорити про знову ж таки молодіжну політику та і про студентські питання. Це те, що передусім при обласній раді та створиться все-таки молодіжна рада, та яка буде достатньо допомагати і репрезентувати свої ідеї на рівні профільних комісій, потім на це буде формуватися рішення. Та Львів таки займе чільне місце як молодіжної столиці Європи, тому що дійсно ми цього варті, та і це активно показує той рівень студентства, та який кожного року обирає заклади вищої освіти Львова.
Львова і області, та як для себе пріоритетними. Сьогодні нашими експертами в питаннях молодіжної політики міста Львова та області була Тетяна Бей, депутатка Львівської обласної ради, голова профільної комісії з питань молоді та спорту, а також Станіслав Вездинський, новообраний та студентський мер Львова.